Яків Гніздовський із Тернопільщини став одним із найвідоміших у світі українських митців. Картини «Зимовий пейзаж» і «Соняшник» прикрашали Білий дім, їх особисто придбала Жаклін Кеннеді. Виставку художника у Японії захотів побачити син імператора, а найбільша галерея викупила з неї усі картини. За кордоном Яків опинився завдяки стипендії митрополита Шептицького. Через війну додому повернутися уже не зміг. Переїхавши у США, художник не мав за що купити полотно для картин чи оплатити натурниць, тому змальовував тварин у зоопарку. Завдяки скруті Гніздовський сформував впізнаваний стиль. Працював у найрізноманітніших техніках – живопис, гравюра, скульптура, малював екслібриси, обкладинки, марки. Праххудожника перепоховали у Львові. Збереглось фото, на якому гімназист Гніздовський дивиться у місце, де тепер його могила.